Сьогодні 4 години розпочнеться сесія, продовження сесії, і будуть голосувати за закони. Люди чекають, вимагають реформ. Як писали вже у Фейсбуці, коли багато полів і солома, нацгвардійців писали зранку, що Верховна Рада до роботи готова. От ви можете на власні очі побачити, яка кількість поліції, нацгвардійців. На даний час багато журналістів. Також по другу сторону парканом стоять ветерани АТО, прапорами, різними, прапори також є різних політичних партій, батальйонів, звичайні українські прапори, прапори самооборони, різних громадських організацій. Також є плакати з написами «Петя у хаті», «Петя Барига, віддай своє життя за свободу слова», «Віддай», різні, як ви бачите, є лозунги, люди стоять, чекають, люди хочуть змін. Thank you.